на мовчання, і на мовчання. О, як же насправді волає вона і кричить, наповнена криками болю, людського страждання. Це погляд героя, який вже назавжди мовчить. Хвилина мовчання – це стукіт у скроні, безжалісно в серці лунає набат. Це чекання з війни, це ночі безсонні, це коли ти не чуєш вже нічиїх порад. Хвилина мовчання – то коли сліз вже немає, а емоції щезли, бо вияли душу давно. Це родина в стражданнях, яка знемагає єдиного милого, наче з коренем вирвано. Вона лиш хвилина, та стільки у себе вміщає. Хвилина, яка обіймає собою буремні роки. Давайте ми своїх героїв відважних згадаємо, що світять із неба яскраво, неначе зірки. Вступивши у бій, всі творили вони неможливе. Відвагою і спритністю зачарували весь світ. За Україну боролись, за світле майбутнє, щасливе. Загинули соколи, обірвався стрімкий той політ. Ми справу героїв продовжити всі зобов'язані, всі сили віддати ми маємо в цій боротьбі. Бо стали для нас вони дороговказами, і справу свою передали мені і тобі. О, любий наш Боже, ми просимо щиро, щоб душі героїв до неба ти взяв, а нас в Україні обдаруй, Отче, миром, щоб лад тут і спокій нарешті настав.